Шукування на плацу, навчання. День розписаний майже по хвилинам. Ці хлопці вже 2 місяці, як несуть строкову службу. Наразі вони знаходяться у Білгород-Дністровському загоні. Дмитро родом з Миколаївщини. Вчився на інженера сільгоспмашин. Наразі надягнув військову форму. Всі в моїй сім'ї служили, батько, дід. Я так вирішив для себе, що як справжній чоловік, це повинен пройти такий етап. Кожен справжній чоловік повинен пройти етап в своєму житті армії. Вона загартовує дисципліну, характер. Владислав з Кіровоградщини у подальшому планує підписати контракт та служити в Одеській області, адже вважає, що це його обов'язок. Потрібно охороняти кордон, межі території України, щоб всякі правопорушники не пробралися наш кордон, щоб було все по закону. Владислав Яворський народився у Херсоні. Там навчався та працював. Повістка в армію прийшла на місце роботи. І хлопець, не розмислюючи, пішов служити. Моя роль, щоб була дисципліна в строю, чітко подавати мої команди військовослужбовцям, доповідь офіцерам. Ти стаєш самостійний, можеш приймати свої рішення сам. І без військового квитка ти зараз ніде не устроїшся на роботу. Про важливу роль прикордонника каже Ігор Наконечний. Його батько теж служив у цій структурі, а тому для нього це знайоме. Чи підписувати у подальшому контракт, хлопець ще розмислює. Прикордонник – це те обличчя, яке бачить кожен, хто в'їжджає, виїжджає з цієї країни. І прикордонники – це гордість нашої держави. У Білгород-Дністровському загоні зазначають, відповідно до наказу президента України, у цьому році відбувся набір строковиків до лав Державної прикордонної служби. До нашого Білгород-Дністровського загону цього року прибуло майже 60 військовослужбовців строкової служби. Особливістю є те, що на відміну від минулого року, саме цього року серед юнаків, строковиків немає мешканців нашої Одеської області. Юнаки самі родом з інших областей, а саме з Миколаївської, Херсонської, Вінницької, Хмельницької, Донецької, Івано-Франківської областей. Вони вже пройшли базову таку підготовку, яка тривала місяць в нашому навчальному центрі підготовки спеціалістів в Черкаському навчальному загоні. Наразі з новоприбулими проводяться збори при управлінні загону. Їх ознайомлюють зі специфікою роботи. Вже незабаром юнаки поїдуть до відділів прикордонної служби на українсько-молдовський кордон для подальшого проходження служби. Олена Малаєван, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.